Сьогодні на сесії обласної ради було знято з порядку денному питання під номером 40 про надання згоди комунальній установі управління майном області щодо зроблення матеріалів для реконструкції приміщення на Ужгородському БАМі, де в колишньому пологовому будинку. Справа в тому, що за цим таким ніби нейтральним рішенням цієї ради стояло фактично можливість в майбутньому переведення туди госпіталю інвалідів війни, стомат-поліклініки обласної та станції переливання крові, і тим самим звільнення комерційно привабливих приміщень в центрі Ужгорода. Цей мотив людей, які готували це рішення, було розкусено, і ми це порозуміли. Колективи сказали незадоволення, підняли громадськість, звернулися в тому числі і до мене, як до депутата обласної ради. Це питання було заблоковано і знято з порядку денного.